Сьогодні йому б виповнилось 70. В університеті короля Данила відкрили пам'ятну дошку її засновнику та першому ректору отцю Івану Луцькому. На урочистостях було чимало студентів та педагогічний колектив вишу. Ректор університету Андрій Луцький згадує, батько жив та працював за принципами любові. Любов до ближнього, саме перше, безмежна любов до українців. Розумів, що нація має бути освічена, тоді ця нація має право на розвиток, право на майбутнє. Багато з тих, хто знав отця Івана особисто, стверджують, він дуже цінував людей. Проректор соціально-виховної роботи Олег Андрухів згадує, його батько теж працював у цьому університеті. І коли його не стало, отець Іван залишив всі свої справи, аби допомогти йому з похороном. Відкривалася митрополія греко-католицької конфесії. Іван Михайлович сказав, що він все ж таки митрофорний протопресвітер, і він сказав, що я буду безпосередньо займатися похороном твого батька, тому що митрополія в історії греко-католицької церкви відкривається третій раз, а Андрухів у мене був один. Ну і після таких вчинків зрозуміло, що, знаєте, кажуть, що саме в такій складній ситуації ти пізнаєш людину, якою вона є. Отець Іван, згадують студенти, часто спілкувався з ними. Він цікавився їхнім життям та мотивував до навчання. Він мені каже: ти мені обіцяєш, що ти будеш гарно вчитися. І знаєте, якось для мене ці його слова такі стали, вселили в мене надію. І я йому кажу: так, я обіцяю. І знаєте, дійсно, в мене протягом 6,5 років навчання йшло досить легко. І я старалася, щоб в певній мірі десь його не розчарувати. В цей день свої дипломи отримало близько 200 студентів університету та коледжу. Символічним є те, що ці випускники є останніми, що були прийняті на навчання ще за життя засновника університету короля Данила.